Вночі ворог атакував масовано, комбіновано, з використанням дронів ударного типу, з використанням ракет двох типів. Були застосовані і високоточні калібри, і надшвидкісні, надзвукової швидкості «Онікси». Удар прийшовся по припортовій інфраструктурі, зокрема зруйновано будівлю морського вокзалу і готелю, що поруч, який багато років не працює, але ворогом було сприйнято як центр прийняття рішення і поцілено саме по ньому. Також два «Онікси» влучили в зерносховище, які зруйновані.